Нам нарешті в кабінеті встановили шафи, кабінет став зовсім інакше виглядати. От, роблю огляд, все вам показую. Розпочну з цієї частини. Ми заходимо, ви бачите тумбу. Я дуже багато і дуже часто розказувала про цю тумбу у влогах до ремонту, що у нас буде тут як підвіконня. Не зовсім підвіконня, а як тумба така, пуф. Сюди ще зроблять м'які подушки, на тижні завезуть. Поки що це отак виглядає, тому що тільки-тільки завершили монтажні роботи. Так, показую потрошку. Тут у нас ми зробили ось такі штучки, полочки. Тут ще буде полочка, на тижні теж її дороблять, привезуть. У нас 4 ось такі, ось такі от штуки. У нас все одно би тумба вилазила би сюди, на 30 см, здається, вона вилазить. От, бачите, настільки. І щоб не пропадало місце, ми зробили там тумби. І там ще будуть полочки, як я сказала. До речі, штору ми робили не до кінця, вона повністю розправлена, але бачите, не доходить до кінця, тому що тут ще будуть полишки м'якенькі такі, от. І щоб воно було так от ідеально. Так, розвертаюсь цю сторону. Тут ми встановили агроменний шкаф, агроменну шафу. І якби із тумб ми переходимо ось сюди, дивіться. Вона у нас до стелі. От тут наша штора. Ця частина у нас не відкривається. Відкривається тільки оця і оця. Так, тут у нас ось такі тумби. А туди можна покласти їх. Кутова виходить. От, і вони у нас на ті пончиках від нажаття відкриваються. От, тут ми не змогли зробити, щоб відкривалось, тому що тумба сюди виходить. І якби ми там, наприклад, зробили якось верхню, то вже було б порушена оця лінія. Тройна ось тут, і тому ми зробили так. В принципі, я думаю, що нормально буде зберігати, і бачили, які такі прям глибокі у нас тумби вийшли. У нас насправді нема стільки речей, щоб це все зберігати тут поки що. Цю частину ми зробили відкритою, тут у нас буде стояти принтер, це взагалі в нас типу як шафа для орг всяких штук, там, не знаю, ще для чогось, якогось зберігання. Відкриваю наступний, тут же відкриваються всі три оці штучки. Тут, тут тіпончик вищий, ще не звикла. Так, і тут зараз відкрию. От. Відкрию, покажу. Отак виглядає. Там у нас дуже просто полички квадратні, великі. От, до речі, вони дуже глибокі, великі. У нас сюди поміщаються мої пластикові бокси. Я не знала, куди їх засунути, але можна саме вверх туди закинути якісь речі, якими ми не часто будемо користуватися. От, закриваю. Тут дуже високо зроблені ті пончики. Мені трошки поки що незвично, бо мені хочеться отут нажати знизу, а вони трошки вищі. Якщо тут знизу нажимати, то вони, бачите, ці відкриваються якісь, оцей, бачите, відкривається, треба отут нажати. А ще покажу вам прикол з лампою. У нас тут ще вимірено до міліметрів. Знаєте, багато бачила приколів, де як дизайнери проєктують усі ці штуки, потім не можна відкрити дверцята. У нас отак, дивіться. Міліметри. От, воно трошки нижче. Трошки нижче, от. Не знаю, як показати. Так, можу, бачити. Але нічого не чіпає і все класно, ідеально проходить. Показую ще раз. Ось так от. Яко, мені дуже подобається. І дуже класно, до речі, що воно якраз, як мені подобається, в колір стіни, і наче воно так не громоздко виглядає, хоч і шафа достатньо велика. Зараз покажу вам цю сторону, дивіться. Ось так ми зробили. Тут ми встановили стіл. До цього в нас був такий електростіл, який піднімається, опускається. Але він був незручний. Він був зручний тим, що можна регулювати висоту, але був незручний тим, що він був не до стінки. Він був не такий широкий, як цей. І ніжки в нього були не от прямо під стінку, а ось тут вони були жирні. Я покажу вам потім його ще раз. І дуже складно прибирати ось тут. Не можна було
лазити. Коротше, дуже важко було прибирати. Тому ми вирішили замовити на замовлення і взяли під дерево. Ось яка класна текстура. До речі, чого ми взяли під дерево? Тому що в нас в деяких меблях по дизайну є отакі вкраплення дерева. І в нас не все ось таке темне і ось таке світле. В нас ще є скрапленням дерева. І це в нас тут починається, потім ще в кухні-вітальні буде і в коридорі. От, колись, коли ми зробимо меблі. Показую далі поличку. От, вони зроблені з одного виду. Це ДСП. Це покриття ДСП. Меблі ми з ДСП робили. На кухні у нас МДФ, а тут робили з ДСП. О, тут такі металеві штучки, як і ніжки, до речі. От, і ось така класна штучка, мені подобається. Клас. От. А тут, щоб теж місце не пропадало, ми зробили цілих 4 шухляди. Я також не знаю, що ми тут буду зберігати, але я думаю, знайдемо. От, ну тут вже не такі. Тут у нас стається 30 см чи 25. Точно не пам'ятаю, ну ось так. Тут просто ось такі полички маленькі. Можна тут щось ставити. От. Так, і тут так само. От раз і два. Відкривається. От. До речі, щодо штори, вона в нас, в принципі, піднімається, але ось там, в самому верху, де збирається найбільше, там трошки туговато йде. Але якщо ми не будемо повністю відкривати це вікно, то, в принципі, нормально. А ми його і не відкриваємо повністю, в принципі, бо тут стіл, нема сенсу. А якщо будемо відкривати повністю, то це. Або воно в нас так на провітрюванні стоїть. Покажу вам ще раз оцю штучку. І це класно. Прямо як справжній кабінет вже. От. Ще, до речі, у нас тут батарея, ми її прикрутили нарешті до стіни. Вона в нас була, просто стояла на ніжках, але також, коли прибираєш, незручно. Зручніше, коли ну, вона висить, тому вже її прикрутили. В таких штуках вони йшли в комплекті. От. Єдине, що в нас, ось тут є розетка під батареєю. От. І, а отут є штука. Яка, там, яка всім, коротше, управляє, нагріває там щось, коротше. І вона в нас впиралася прямо от сюди в розетку, тому ми вирішили верх ногами перевернути батарею. От. І, в принципі, все влізло, все норм. От. Показую щось так. От. І ще раз показую оцю частину. Ну, не знаю, мені подобається, воно прям так завершено вже нарешті. Тільки залишаться подушки, але їх зроблять на тижні. От, і дуже-дуже, думаю, скоро. Цей стіл, як я казала, у нас підйомний. Ми перенесли поки що вітальню. Поставили телевізор сюди. От, про це я казала, що в нього, бачите, ніжки не до кінця. Стінки були там і було незручно. Поки що у нас тут буде стояти. І тут, до речі, ще покриття таке. Воно дуже як мажеться щось. Незрозуміле покриття. Ні, ну стін насправді класний. Те, що можна регулювати. От. Поки що у нас тут буде стояти. Нам встановили подушки. Ми вже зацінила. Дивіться, як класно виглядає. Вони дуже зручні. І тут прям, знаєте, можна лежати. Не просто сидіти, а можна лежати. Да? Все. Дуже класно. Такі от в сірому кольорі. І вони на липучках. Вони у нас, бачите, так от, така система. Сподобався їй. О, я зараз закрию, буду шкріптись назад. От, і ще я казала, що нам ось тут. Бачите, доробили ще полички. Тут щось поставили. От. Вони зйомні, їх можна зняти в таких штучках. Ну, зато тепер можна покласти якісь ще речі. От такі у нас оновлення доробили. І, в принципі, кабінет у нас вже готовий. Ми сюди ще покладемо ще подушки. От, нам дуже ніяк клас.